Продовжуємо приводити до ладу стару хату в селі на Черкащині. В цьому відео трохи ремонту, несподівана знахідка металошукачем і, звичайно, наші сільські вихідні – риболовля, гриби і домашній квас з бузини. Кожен наш приїзд в село починається з бур'янів. Ми маємо трішки більше, ніж 25 соток ділянки, яка заростає травою. Раніше біля будинку дідусь з бабусею тримали городи, а зараз там росте бур'ян. Ми погані господарі, скажете ви. Та минулого року ми з чоловіком пробували садити помідори, огірки, зелень, але, на жаль, не встигали часто приїздити в село, щоб достатньо поливати та доглядати за городом. За літо ми бачили кілька помідорів, огірків та перестигли гірке листя салату. Найкраще себе почував кріп та петрушка. Цього в нас було достатньо і досі є. Одне літо ми безкоштовно дали в користування город сусідам. Вони там садили на ньому кукурудзу, але на наступний рік їм було вже достатньо своєї землі, тож наша ділянка знову почала заростати бур'янами. Ми так собі думаємо, що наступний сезон посіємо на городі люцерну або конюшину. Кладемось один раз, зате чоловік не буде витрачати вихідні на косіння бур'янів. А цей час можна витратити на інші речі, пов'язані з будинком або ділянкою. Кожного разу, коли приїжджаємо в село, обов'язково ходимо на риболовлю. Цього разу ми вирішили поїхати на ставок автомобілем. Від нашого будинку до ставка менше 5 хвилин на авто. Ми живемо майже в кінці села, і я звикла, що ліс у пішій доступності, але іноді ранком так не хочеться іти пішки, і тоді ми їдемо на ставок на авто. Приїхали ми на карася, і поки в кадрі намагаємось його піймати, пропоную вам насолодитись звуками лісу та природою Черкащини. Ближче до вечора ми посмажили ковбаски на решітці і трохи прибрали в повітці, щоб звільнити місце під дрова. Стосовно дров, ми поки опалюємо будинок старими дровами і тими, які залишились після розчищення садку навесні. А в селі місцеві або ж офіційно купують неколоті дрова у лісництва, або їздять в ліс та збирають сухостій. Найкращий транспорт у селі – мотоблок. Розібравшись з дровами, вирішили пройтись з металошукачем по ділянці. Чоловік давно купив металошукач, ми іноді любимо походити. Ось ці легенди, типу десь там на 5-10 межі закопаний горщик з монетами. Подобається шукати якісь такі знахідки. Поки ми думали, де ж нам походити, зустріли сусідку, і вона запропонувала зайти до неї у двір і перевірити одне місце, про яке їй розповідала свекруха. Показала чоловіку місце в садку під якимсь з дерев і каже, отут копай, мені розповідали, що тут може щось бути. І що ви думаєте, чоловік з першого разу знайшов бронзову ікону, датовану 19 століттям. Ми погуглили, на ній зображені мученики Кирик та Іуліта. Ми там ще знайшли, здається, монетку. Швидше за все, це був якийсь сімейний оберіг, який закопали, щоб зберегти від совєтів. Ікону ми, звичайно, віддали сусідці.
Наступного дня, оцінивши, скільки на ділянці у нас росте бузини, вирішили зробити квас за ось цим рецептом. Взяли 15 літрів свіжої холодної води, 1 кг цукру, цвіт бузини на око, приблизно десь 30 суцвіть, лимонна кислота 2 столові ложки без гірки. Все добре перемішали і бажано дати всьому цьому побродити 4 дні, але у нас квас бродив всього 1,5 дні. Пізніше ми відцідили квас через марлю і розлили по пляшкам. І залишили їх в погрібі до вживання. Розкажіть, будь ласка, мені, чи ви цього року робили квас з бузини, чи любите такий квас, а які у вас є рецепти, можливо, сімейні традиції, як ви цей квас робите? Мені буде цікаво. І ще, чи знали ви, що квас також можна робити з чорнобривців? Далі ми поєднали приємне з корисним, сходили прогулятись до озера і подивитись білих грибів. Результат прогулянки можете бачити. Ми зібрали з десяток білих грибів. Я дуже люблю тихе полювання. В наших краях восени також можна зібрати опеньок. Минулого року ми назбирали багато опеньок і чоловік закрив їх в баночки. Цієї осені обов'язково, якщо попадемо на сезон опеньок, я вас візьму з собою і поводжу по різним місцям, покажу, що ми змогли знайти. Сподіваюсь, буде вам цікаво. В останній день у селі вирішили взятись ремонтувати колодязь. Дашок на колодязі давно потребував, щоб його замінили, тож чоловік у місті купив на прийомці оцинковану сталь розміром 2 на 1 метр. Обійшовся лист сталі в 400 гривень. Спочатку виміряли, скільки буде потрібно матеріалу під дашок, і взялись різати лист. Чоловік пробував ножицями по металу, в нього щось пішло не так. Добре, що у нас найкращі сусіди. Подзвонили сусіду, він дав нам болгарку, і вже з нею діло пішло. Старий дашок зняли. Далі чоловік сформував новий дашок, порівняв його до розмірів корби, загнув бортики і закріпив замість старого. Багато процесу не знімали, тому що в якийсь момент прийшла до нас сусідка. Вона може говорити годину, дві. В принципі, було цікаво, але я перестала в якийсь момент слідкувати за процесом. Але ось вам результат. Напишіть, як вам. Подивившись на колодязь, ми вирішили, що його ще й потрібно побілити, бо минулого року я його підфарбовувала, але не білила.
Результат – колодязь як новий, виглядає гарно, головне, щоб там завжди була вода, бо у нас поки немає скважини, а водичка потрібна. Наші вихідні в селі потрохи закінчувались, пора було повертатись уже у місто. Цього разу ми попрацювали і відпочили. На жаль, не все встигаємо зробити за 2 вихідних, не все можемо зробити, але дякуючи вам, мотивуємось на більше. Завжди відкриті до ваших порад, просто повідомлень, які з задоволенням читаємо. Так що підписуйтесь на канал. Попереду більше відео. Бажаємо вам гарного дня і зустрінемось у нових відео.